Коли мова йде про учнів, то, власне, говориться про одне. Перше, це те, що має бути пам'ять про тих, хто був в цій війні проти нацизму. Які це були армії? Армія Радянського Союзу, армія польська, армія американська, канадійська. Ті, що воювали в інших формуваннях проти нацизму, це всі ті люди, які вимагають пошани, поваги і пам'яті. Другий момент – те, що, як би не було, радянські штампи, вони дуже живучі. Вони пройшли через покоління, і їх змінити дуже непросто, тому що є сім'я, є дідусі, бабусі, є те, що вони вибрали в себе, і діти мимоволі теж це вибирають. Тому такого поняття про те, що всі сьогодні готові мати такий україноцентризм і бачення історії війни українське, це не так. Це вимагає часу і вимагає більше періоду, який дав би цю можливість. Я вважаю, що коли мова йде про те, яка була, коли я вчився, про звільнення України від нацистів армії Червоною, це варіант певної фальші. Тому що ні Сталін, ні його система про волю України мови не вели ніколи. Я сприймаю дату 8 травня, тому що це дата більш ширша, ніж 9 травня. Я вже говорив не раз раніше, мій дід воював в польській армії рік 39-й. І час доби радянської він був поза межами ветеранів, тому що він воював в армії польській, яка не була армією Червоною. Тому, коли мова йде про моє бачення, українцям є нація європейська і події історії Європи і День перемоги над нацизмом – це 8 травня. Є поняття «Червона армія», є поняття «Чорноармійці». Червона армія виконала волю вождів, волю Сталіна і держави радянської і мала на меті опанувати терени України для перемоги над своїм противником. Але коли мова йде про творення армії Червоної і історії, це армія, яка була не українська, це армія, яка державу українську нищила десятиліттями, і тому говорить про це, як нашу армію не приходиться. Друге питання – це ті, хто були в армії Червоній. Це були ті українці, їх були мільйони, які воювали, і які були, одні йшли добровільно, інші були мобілізовані, але це люди, які пройшли свій шлях з честю, і ті, які не мали плям репресій, каральних акцій, ті вимагають поваги, пошани, як люди, які воювали проти нацизму. Коли мова йде про Галичина і дивізія з Галичина, оцей варіант, який був за доби війни, коли українці пообіцяли німці про те, що вони мають в певних планах підтримати українські плани боротьби за державність. Коли були в Канаді певні процеси судові проти дивізійників, то ніяких фактів про те, що вони мали репресії проти цивільних, не було. Вони не сприймали систему радянську, вони не сприймали тоталітаризм радянський. Це був їх вибір, це була боротьба проти окупанта українського, але в лавах армії іншого окупанта. Це було не раз в історії. І робити з того теж якісь певні такі штампи не варто.